Наші дівчата б'ють рекорди. Оце обичне, звичайне. А це яйце-гігант. Дівчата, оце ви даєте. Перший раз таке велике знесли. Цікаво, скільки воно важить. Зараз прийду додому, зважу. 3 яєчка. Мої ж ви розумниці. Так, дівчат я показувати не буду. Як то кажучи, щоб ніхто не зглазив. Мої ж ви розумниці. Так, ну що, дивимось, скільки взважа. Дев'яносто 5 грам. Так, а звичайне яєчко, ось таке, 60 ровно. Ровно 60.